Ну що, це третя частина завершальна самої різьби. Це, нагадаю, рама різьби, це для цей елемент іконостасу, для іконостасу рами. Ось. І, ну, це відео мені чомусь захотілося назвати «Танець різьбара». Тобто, після того, коли я змонтував, мені нагадували якісь танці кругом робочого стола. Ну, як бачимо, тут я що роблю? Після, ну, заклеїлися ці верхні доклейки, і я оббиваю грубо, так, з грубша обрубою. Ну, там є один момент, не можна дуже перестаратися, щоб не вийти наскрізь. Ну, але по чуть-чуть, плавними рухами, щупаючи товщину. Тут ще задача стоїть, щоб проявити товщину тих листочків, і, ну, таких, щоб воно виглядало делікатно. Ну, проходжу так поетапно, частинами. Підрізаю, формую бутони. От. Буває, що таке, що відламується, але по ходу підклеюється і виправляються ці моменти. От, загальна форма потім проходиться, знову ж таки, ті прожилки. В принципі, стандартна ситуація, якби тут, ну, можна зауважити, по ходу цього відео буде видно, особливо в кінці, що це, якби, ну, одні ті самі подібні операції робляться. І кожен сегмент, він якби вліво-вправо, але він подібний. І ще на що можна звернути увагу. От, знову ж таки, тут я і по контуру проходжу, для, ну, готую, якби, готуюсь для, до проклейки. Підчищаю, зачищаю. Так воно все відбувається. Ну, ще можна звернути увагу, що, ну, ще такий цікавий момент – стамески, так? Ну, тут стамески використовуються іменно для цього виду різьби, для цих елементів. Такі більш максимально пологі стамески, широкі, під форму. Тут деякі стамески я сам просто профіль, тобто це просто пряма столярна стамеска широка, де чуть-чуть зібраний, під, ну, зроблений радіусок зсередини, щоб можна було по формі різати так простіше, швидше і якісніше. От. Ну, це різьба ріжеться, в принципі, вона, я її не шліфую. В кінці побачите, як вона вже виглядає. Не шліфована, я таку віддаю. Не шліфовано. Ось твій задача, чи також вона має бути чиста і максимально добре вирізана. Особливо, коли іменно чиста, бо коли з жиром, там відпотний рух і таке інше, вона затирається, потім тяжко то вишліфовувати. Ну, тут видно, я ріжу, деталі клеються. Підчищаю, заколюю. І так, ну, струбцин в мене не так багато. Я просто по ходу використовую. Ну, поки ті деталі клеються на тій стороні, я ріжу іншу. Ну, ще чомусь я ріжу проти годинникової стрілки, от тільки що сам помітив. Ну, це також не є якийсь там принцип чи правило, це просто так воно мені чомусь. Ну, таких рам було декілька, і не тільки таких. От. І, чесно кажучи, не звернув увагу, як я їх різав. Чи за годинникою, чи проти годинникої стрілки. Ну, як то кажуть, як рука лягла, так і робиться. Знову ж таки, ці всі процедури повторюються. От.
В принципі, цікава робота. Не дрібна. Зрубав, листочок під листочок. Ну, цікаве тут рішення. Тут видно там товщини відділяються. Ще один момент. Шкода, не зазняв, щось не можу знайти. Там просто ще задня сторона потім ріжеться. І вона також дуже важлива для проявлення тої делікатності і товщини самих листочків. Тобто там забирається з задньої сторони, тобто зворотнє лишнє дерево зрізається. І саме основне не переборщити. Ну от, тут вже я, в принципі, наближаюся до фінішу. Тут проявляю також, тобто робиться форма, потім вже самі листочки десь розмічаю собі олівчиком і вже, олівець більше також для орієнтиру. Не завжди чітко по розмітці, але це ж художні, це ж листочки, природні елементи. Так що можна не паритися за чіткою точністю. Ну ось, бачимо фінішний результат, тобто як воно виглядає. Тут вже прорізано з задньої сторони, і отак воно виглядає. Це без шліфовки, нагадаю. Ось так виглядає. Ну все, на цьому буду закінчувати це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте запитання, буду радий до спілкування. Ну і до наступної зустрічі в наступних проєктах. Всім творчих успіхів, творчого натхнення і всього найкращого.